правознавиці Ірини Фаріон та суд над підозрюваним. Усі деталі вже на початку випуску. Дніпряни звинувачують власників автомийок на Лівобережному 3 у забрудненні озера Куряче. Що відповідають підприємці? Захищають Україну не у пікселі, а у білих халатах. До Дня медика відкритий підготував історії лікарів. Дочекайтеся. Дніпро долучився до всеукраїнської церемонії свята олімпійського прапора. З якої нагоди і що розповіли спортсмени? Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Допитали 900 свідків, переглянули 9 тисяч фотографій та перевірили 80 схожих людей. І сліди привели саме до Дніпра. У нашому місті правоохоронці знайшли підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Жінку позбавили життя у Львові тиждень тому пострілом у голову. Як пройшло затримання і що про хлопця, розповідають знайомі. Подробиці у сюжеті Даниїла Ніколаєнка. Дніпро, житловий масив Парус. Саме у цьому дворі затримали 18-річного хлопця, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Свідком затримання стала сусідка Любов. Жінка розповідає, спочатку правоохоронці зламали двері у тамборі, а потім… Туди не пускали, а так вивели під руки, посадили в машину і повезли, і все. Жінка додає, родини хлопця знає майже 20 років. Батько – військовий, який вже півтора року на фронті, а мати – викладачка. Мама преподає десь? Так, мама преподає. Мама преподає, вона спокійна, уравновішена. Він спортсмен, завжди привітливий, завжди поздоровується. Ну, дуже чинна дитина, дуже чинна. Жалко, що дитині зламають життя. Пані Любов впевнена, хлопець не винен. У цьому згодна інша сусідка, пані Аля. Сім'я отлічна, просто отлічна сім'я. Ну що, що я можу сказати? Тому що він і в спортивній школі вчився. Це доказано? Поки що ні. Ну так от, коли докажеться, тоді вже і розмова буде. Ну а що зараз говорити? Ну я знаю, що яка сім'я. Тому що ми вже знаємо, вже 18 літих. Захищають хлопці не тільки сусіди, а й товариші з футбольного клубу. Один з них – Максим. Розповідає, разом на полі були 8 років. Тож, як тільки прочитав новину, що його друга затримують, одразу приїхав до нього. Він був такий скромний, нікуди не ліз зовсім. Тобто, сутички стороною, все стороною, алкоголь, там, все таке стороною. Він займався спортом дуже багато років, як я знаю, і на таке я теж не знаю, що таке могло статися. Наразі відомо, що затриманий 18-річний дніпрянин. Слід провів саме до нього. Раніше правоохоронці перевірили вже 80 схожих людей, опитали 900 свідків та переглянули 9 тисяч фотографій. Також встановили, що у Ірину Фаріон стріляли не бойовою кулею, а спортивною. Зброю досі не знайшли. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, коли хлопець перебував у Львові, то змінив 3 квартири. На пошті забрав маскувальні речі, зокрема панаму та окуляри, а за 2 дні після трагедії поїхав поїздом до Дніпра, де згодом його і затримали. Затриманий в вбивстві Фаріон також підготував прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так, зазначають у МВС. Прошу пояснити насамперед батьку, що я приховував це заради їхньої безпеки, а не тому, що не довіряю. Хлопці повідомили про підозру. Його перевіряють на причетність до неонацистського руху, центр якого у Росії. Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна. Запобіжний захід підозрюваному обирають у Галицькому райсуді Львова. Даниїл Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
Він лікар-травматолог і ще хабарник. На Дніпропетровщині затримали медика, який вимагав 30 тисяч гривень за довідку. Повідомляють в управлінні Нацполіції області. Там кажуть, зловмисник обіцяв видати документи з діагнозом, необхідним для надання групи інвалідності. Та схему викрили правоохоронці. Лікар попався на гарячому під час отримання другої частини грошей. Нині йому повідомили про підозру. Дніпряни б'ють на сполох. Хтось знову забруднює озеро Куряче. Там днями утворилася піна заввишки з метр. Така ситуація повторюється ще з квітня. Місцеві звинувачують автомийки на житломасиві Лівобережний 3. Мовляв, це вони скидають хімічні речовини у воду. Що на це відповідають підприємці і чи у нормі показники озера, знає наша Вікторія Горохова. На календарі липень 2024-го, а в озері Курячому, що на лівому березі Дніпра, знову утворилася піна. Така ситуація повторюється тут ще з квітня цього року. Місцеві скаржаться, що невідомі скидають у водойми хімічні речовини. Спостерігаємо оцей безлад на наше озеро, оце напасть оця. Кидають піну. Піну, вода якась з хімічним видом. Я можу сказати, що це якісь мийки, автомийки, може, причасні. Жителька впевнена, саме автомийки на Лівобережному 3 забруднюють водойму. Яким чином вони миють машини, куди дівається їхня вода після мийок? Все ж таки це питання дуже відкрите. Аби розібратися у ситуації, наша знімальна група вирушила на Лівобережний 3. Там ми знайшли автомийки, які, на думку містян, забруднюють озеро Куряче. Адміністратор однієї з автомийок – Артур. Чоловік не розуміє, чому містяни звинувачують їх, бо запевняє, проходили всі перевірки. Не розумію, чому. У нас у 21-му році вже приїжджала перевірка, все перевіряли. У нас є всі документи – документація, хімія, де беремо, договір на воду з міськводоканалу, куди йде викачування, договір на викачування, експертиза, нафтопродукція. Всі документи є. Артур додає, з їхньої автомийки не може йти піна до озера Курячого, бо в них стоїть система фільтрації і до каналізації вже йде звичайна вода. У нас стоять маслоуловлювачі на кожній приямці, потім все в центральну каналізацію. На все інше стоїть фільтрація бруду, піску, мастила, а вода йде в центральну каналізацію. І нас довго дуже не пускали в експлуатацію, тому що міськрада поставила дуже жорсткі вимоги. І в нас стоїть найкраща нова система фільтрації та очищення. Про свою непричетність до забруднення озера каже і директор іншої автомийки Владислав. Розповідає, воду викачує спеціальна служба. Я не знаю, чому мешканці так думають. Ми працюємо з септиками і на свердловині. У нас все офіційно. Вивіз води. Вже не вперше приходили, не тільки до нас. Ці рейди проходять по всіх мийках. У нас все чесно і чисто. Ми готові на будь-які перевірки. Вони вже були. І міськводоканал, і поліція приїжджали по всіх мийках. У нас нічого не знайшли. У нас все гарно і чисто. Власник автомийки розповідає, що саме перевіряє поліція та міська влада. Вони дивилися наші септики, свердловину, документи на вивіз води. Ми її вивозимо за договором вивезення води. Все офіційно. У нас каналізації немає, вона через дорогу. Жодних труб до нас не йде. Наприкінці квітня цього року фахівці Дніпровської міськради проводили експрес-тест. Брали показники з озера Куряче. Ті виявили, що переважно все в нормі. Перевищений лише pH. Це означає високу лужність води, що може шкодити живим організмам. Але чому тоді з колектора йде вода з піною, яка може бути з заввишки у метр? Журналісти відкритого звернулися до Державної екологічної інспекції України, аби з'ясувати наступне, чи були скарги від дніпрян і чи брали експерти проби з озера. Чекаємо на відповіді. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Героїчні професії – янголи війни. У Дніпрі напередодні Дня медика пройшло спецпогашення нової марки. На нього запросили лікарів і медсестер, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Розповідають, випуск тавра благодійний. Частина коштів від продажу піде на допомогу закладам охорони здоров'я на прифронтових територіях. Тираж – 100 тисяч екземплярів.
Вони захищають нашу Україну не у пікселі, а у білих халатах. Витягають поранених з окопів та надають першу медичну допомогу у стаб-пунктах. Щоденно за операційним столом рятують життя воїнів ЗСУ та поранених мирних. Повертають їх до повноцінного життя. 27 липня – День медика. До свята моя колега Альбіна Гриненко зібрала історії лікарів. Дивіться. Їм потрібні лічені хвилини, аби приїхати на місце виклику. Бо рятувати життя – це покликання, ділиться лікарка із медицини невідкладних станів Ольга Білик. В мене мама працювала фельдшером швидкої медичної допомоги. Я з дитинства виросла на підстанції і завжди мріяла працювати. Це цікава дуже робота, хоча вона важка. Це ДТП, це бувають ножові поранення, це бувають падіння з висоти, це утоплення, пологи. Коли настало повномасштабне вторгнення, з'явилося більше навантаження на бригади екстреної медичної допомоги, тому що з часом з'явилися постраждалі пацієнти від вибухів, евакуація поранених військових. На початку війни, після вибуху на вокзалі Краматорська, наша медицина невідкладних станів приймала участь в евакуації цивільних людей, які постраждали там, дорослі, діти. Було важко психологічно, коли бачиш таку кількість поранених, коли це всі проходять через твої очі, ти бачиш, наскільки це важкі травми, особливо у малих діточок. Звісно, ціль тільки врятувати. Та медики рятують не тільки у тилу, а й на фронті. Під свисти снарядів евакуюють поранених. Таке відео зняв бойовий медик 3-ї штурмової бригади. Давай, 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 давай. Ти зможеш попросити єдине, щоб мене домой завезли, щоб я взяв другу телефон? Ну, це вже після больниці. Мене мати просто буде дуже нервувати. Після евакуації із зони бойових дій хлопців рятують на операційних столах Дніпра. Анестезіологи, реаніматологи, травматологи, хірурги роблять усе, аби зберегти життя. Серед них і Олександр Губарик. За ці 2,5 роки характер травм, характер уражень, він дуже змінився. Це мінно-вибухові травми, це поранення, тяжкі контузії кінцівок, тазу. Запам'яталось випадок, коли хлопець 3 суток з турнікетом на гомілці, він не вийшов з окопа, він продовжував відстоювати нашу гідність. Тільки після того, як там змогли його евакувати, тільки тоді він покинув поле бою. Він потрапив до нашої лікарні, і тоді вже ми зробили все для того, щоб відновити йому кінцівку. У хірурга рука не може дрогнути. Жодного пацієнта на операційному столі ми не втратили. У нас завдяки фахівцям, висококласним фахівцям, реаніматологам, у нас 98% хлопців виживає. Головне в професії медика – це не навредити. За час повномасштабного вторгнення росіяни вбили понад 200 цивільних медиків. Тисячі віддали своє життя на фронті, тисячі були поранені. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Завжди зберігав холодний розум і вміло керував боєм безпосередньо на позиціях. Загиблому військовому з Дніпра Кирилу Ульману на позивний «Німець» просять присвоїти звання Героя України. Таку петицію зареєстрували на сайті президента. У ній йдеться про те, що у лютому 24-го року на Авдіївському напрямку захисник допомагав пораненим, організував евакуацію і врятував 4 побратимів. Сам же загинув від кулі снайпера. Нині петиція набрала вже понад 3 тисячі підписів із 25 тисяч необхідних. До кінця збору голосів залишається 90 днів.
ви отримаєте безкоштовне житло та стипендію, а ще нову професію. У Дніпрі розпочалося навчання нової групи майбутніх водіїв електротранспорту, повідомляють у мерії. За словами фахівців, це вже 12-й набір у школі. Нині знання здобувають 14 людей, 5 із них водитимуть трамваї, а інші – тролейбуси. Я був у армії, на війні, отримав поранення у ногу, і мені потрібна робота, де менше навантаження на ногу. Я дивився на трамваї і подумав, якщо вже мені десь треба роботу шукати, більш сидячу, то піду дізнаюся. Пішов у відеокадрів нашого трамвайного управління місцевого. Вони зі мною провели співбесіду, направили на навчання. Нині добігає кінця перший тиждень навчання. Загалом їх буде 14. У підприємстві міського електротранспорту розповідають, 2 місяці майбутні водії вивчають теорію, тобто правила дорожнього руху, будову трамвая чи тролейбуса. Решту часу приділяють практиці, а саме керуванню транспортом. Закінчується наше навчання – це іспитом в сервісному центрі і одержанням водійського посвідчення. Працевлаштовані будуть всі. Тому що вони направлені нашим підприємством на навчання, і вони вернуться до себе, кожний в своє підрозділ, в своє депо, і там будуть працювати водіями. Крісла-колісниці, милиці, ходунки. У Дніпрі люди з зниженою руховою активністю можуть отримати безоплатні засоби реабілітації, повідомляють у мерії. Розповідають, у міському територіальному центрі діє пункт прокату. Допомогу вже надали понад 300 підопічних. Засоби реабілітації, які в мене отримані через терцентр. Кожен з цих засобів у свій час відіграв свою досить серйозну роль у моєму житті. Фактично, він і на цей ще час продовжують відігравати, тому що після інсульту у мене ліва рука не працює. На сьогоднішній день по всім відділам територіального центру загальна кількість засобів реабілітації становить 1122 одиниці. На сьогодні видано 329, і особа одна може взяти стільки засобів реабілітації, скільки їй потрібно, скільки їй необхідно. У Парижі урочисте відкриття 33-х Олімпійських ігор. Збірна команди України у кількості 140 спортсменів готова до стартів. Серед них і 14 олімпійців із нашої області. З нагоди проведення головних змагань світу Дніпро долучився до всеукраїнської церемонії свято олімпійського прапора. Захід зібрав найкращих спортсменів регіону. Докладніше у наступному сюжеті. Ми клянемось славити. Державний прапор України та стяг Національного олімпійського комітету урочисто підняли в Дніпрі. Церемонію проводять на честь старту літніх Олімпійських ігор в Парижі. Спортсменам бажають сили духу, терпіння та перемог. Вони вже переможці, вони туди потрапили, вони представляють нашу країну, нашу Дніпропетровщину, ви вже переможці. Олімпійські ігри – така подія. Я вже вдруге приймала участь там, втретє як тренер. Мої спортсмени вибороли олімпійське золото, тому це не передати словами ці емоції. Учасники церемонії кажуть, настрій піднесений, налаштовані вболівати за наших. Це вже не моя історія, але все одно я була колись в неї присутня. Тобто олімпійські ігри, олімпійський рух. Це дуже хвилює. Я дуже хвилюю за наших спортсменів. Я хочу, щоб у них там все склалося. По-перше, я буду вболівати за тих, кого знаю. У мене є знайомі, друзі. Тобто, ну звісно, якщо встигну, буду всіх дивитись. Це ж все одно наша Україна, це всі ми. У цих Олімпійських іграх братимуть участь 14 спортсменів Дніпропетровщини з 8 видів спорту. Ми пишаємось нашими спортсменами, це дуже потужний результат. Я сам спортсмен, я колишній плавець плавання, тому дуже буду слідкувати за нашим Золотяковим, Кеселем Денисом. І бажаємо успіхів та всім спортсменів успіхів та перемог. Після церемонії відкриття Олімпійських ігор наші спортсмени вступають у боротьбу вже 27 липня. У програмі змагань – теніс та академічне веслування. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». На вулиці
вулиці можна добряче охолодитися. Українські полярники показали кадри погоди на крижаному континенті поблизу станції Академік Вернадський. Їх опублікували на сторінці Національного антарктичного наукового центру. Фахівці кажуть, у них зараз розпал зими. Панують сильні вітри та є опади. А на Дніпропетровщину повертається спека. Цими вихідними в області прогнозують до 35 градусів тепла. Про це журналістам відкритого повідомили у регіональному центрі з гідрометеорології. Там додають, цієї суботи та неділі опадів не очікують. На 27-28 липня без істотних опадів. Північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 27-го вночі 17-22, в день 27-32, а 28-го вночі так само температура 17-22, в день 30-35. І на сам кінець про гало. Таке явище зафільмували над Дніпром. Світлину кільця у небі над містом опублікували користувачі соцмереж. Фахівці ж тим часом кажуть, подібне світіння можна побачити, коли сонячне світло заломлюється і відбивається у кристалах льоду, що є у перистих хмарах. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах відкритого. Бережіть себе. Побачимось.